Ви дивитесь новини, ми продовжуємо пам'ятати про минуле. Представники Миколаївської спілки єврейської культури організували траурний мітинг з приводу роковин розстрілів євреїв нацистськими окупантами в Миколаєві. Подробиці від свідків тієї жахливої трагедії – далі в сюжеті. На місці меморіального знаку жертвам Голокосту 75 років тому нацистські окупанти зганяли євреїв міста, а далі вивозили і розстрілювали в передмістях Миколаєва. Вшанувати пам'ять тих, хто став жертвами терору та геноциду, за приналежність до певної національності прийшло більше півсотні городян. Германія це почалось, казалось би, безобідна пісня. Deutschland, Deutschland über alles. Германія превыше всего. І коли ми починаємо возвеличивать какую-то страну, какую-то націю, какой-то народ превыше всех, это есть шаг. Угроза вот к тому, що було раніше. Поэтому ми должны быть очень внимательны и очень осторожны. Ірина Пшенична – одна з тих, кому вдалося врятуватися з окупованого Миколаєва. Жінці було лише 10 років, коли в 1941-му під час нападу нацистських окупантів її разом з мамою та двома бабусями евакуювали на баржі з окупованого Миколаєва. Брати речі не дозволили, пообіцяли, що через 2-3 місяці повернуться додому. Та не все сталося, як бажалося. Родина потрапила до Миколаєва лише через 3 роки. Із вещей у нас була тільки швейна машинка «Зінгер» ручна, благодаря которой ми вижили там, будучи в евакуації. Ми все це делали, щоб вижити. Но, видите, остались живі. Спочатку Ірина з родиною жила в Ростові-на-Дону та поверталася на батьківщину вже з Бесарабії. Жінка розповідає, коли німці відступали, із собою забрали всіх, хто міг працювати. Від рабства та неминучої смерті маленьку Іру та її родину, як не дивно, врятував німецький комендант. І тут нам написав такий аусвайс, що він просить не чинити препятствий, тому що ця сім'я возвращается домой, на Украину. Таким образом, мы остались живы. Я пыталась его найти потом, писала. Никто не откликнулся. Учасники траурного мітингу поклали квіти до меморіального знаку, а також встановили вінок на воротах інтернаціонального цвинтаря, де поховані жертви трагедії єврейського народу. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.